Привіт всім. Коротше, хотів розказати таку історію. Для вас вона буде коротка, для мене дуже длинна, блядь, і мучительна. Як воно мене заїбало. Коротше, владею Аккорд 7 2007 года, механіка 2.4. Когда купляв цю машину, ну, естественно ж, блядь, шукав пушку ракету в ідеалі. Коротше, я, блядь, сразу, блядь, после покупки поміняв, блядь, корзину, хуїну, ходовочку подивився, коротше, ну все, щоб мед було, блядь. І в мене була така херня, скрипела педаль сцеплення, блядь. Тот, хто знає, блядь, тот знає, що це таке, блядь. Коротше, я її смазував, блядь, до пізди тікарі очі, блядь. Хватало, блядь, день-два, неділя, по-разному, як повезе, як помажеш, блядь. В общем, блядь, міняю нахуй цю педаль, блядь. Вернее, главный, блядь, в салоне тот, что стоит, на новый, блядь, на оригинальный. Думаю, похую, хули, блядь, нам, пацанам, блядь. Короче, блядь, катаюсь, наслаждаюсь, блядь. В один прекрасный момент хрусь. Ах ты, сука, думаю, блядь. Давай нахуй и мазать тоже, блядь. Короче, я так мазал успешно, блядь. Примерно год, блядь. Год я ей мазал, год она мне наебала. Она меня, блядь, просто достала, сука, до глубины души, блядь. Ну, короче, в итоге, блядь, думаю, блядь, надо, наверное, менять и новую ставить, вот эту, блядь, педальку, рабочий, чекин правильно там называется, короче. Ну, а я такой человек, мне, блядь, чтобы лишний раз там криворучка какие-то лазы, блядь, мастеров таких особо я не знаю, блядь, я беженец, блядь, чтоб, блядь, толковых, блядь. Короче, блядь, менять я ебал. Во-первых, много денег, во-вторых, блядь, и проблемно менять, там надо лазать, блядь, ну, короче, не за то, блядь. В общем, блядь, ебу голову собі, як же її отремонтувати, блядь, так, щоб нахуй, блядь, легко. Вона ж робота, я ж то понимаю, що проблеми-то нема. Дивлюсь в інтернеті, блядь, пишуть, сука, одну хуйню, блядь, що, блядь, да, дійсно, вони скріплять, но рішення на якого немає, блядь. Воно один хуй починає скрипіти через 2, через неділю, через місяць, блядь, і з повним розбором, з повною смазкою там, блядь, короче, єбала, блядь. Типа, блядь, там вироботка йде, кратерки якісь, короче, вони скрипять, хрустять. Ну, короче, я, блядь, до конца в це не вірив, блядь, і думаю, хуй на тебе, блядь. Погнав в магазин авто, блядь, купив, блядь, спрей який-то дали мені, блядь. Я хотів, типа, карб-клірнера, вот этой хуйни, вот этой, що, блядь, карбюраторы мыть, блядь. Ну, сказали, блядь, если есть резинки, лучше, блядь, взять этот... очиститель тормозных дисков, так и называется. Яка фирма, наверное, поебать, ну, немає с собой под рукой, блядь. Ну, короче, смысл в чем? Я хотел, блядь, этой хуйней промыть внутри полностью то, что я уже, блядь, за год туда смазки напиздавал, пыль, грязь, вот это все туда попадало по-любому, блядь. И для себя так подумал, что если вымыть и опять заново смазать, должно, блядь, все получиться. Короче, я, блядь, беру вот эту хуйню, оно спреем, с палочкой, блядь. Вимиваю, типа, вот так лежу шраком, боком, криво, косо, там хуй подлізеш, як по всій машині, де б ти не дотронувся. Ну не за то, блядь. Нажав чуть-чуть, іще глибже вдавилось, вот это ж там все вимив, воно витікає, блядь, тряпочку подложив, щоб вже не на ковролін. Ну і пиздец, короче, блядь. Я її вимиваю, блядь, уже ж нажата педалька, блядь. Бросать, а вона хуяк і застряла в половині, блядь, не хоче откидаться назад. Так, ну, насколько там все сухо стало, в смысле, блядь, вот это жири убрала, блядь. Сука, думаю, пизда, наробив ділов, блядь. Ну, думаю, мать ее, блядь, не з таким сталкивались. Беру, блядь, у мене є смазка для цепей на мопеды, блядь, спрей, тоже с палочкой, со всей хуйней. Ну, не подлізеш туди нормально. Беру, покупаю шприц, блядь. Ну такий, блядь, 20-кубовый. Щоб, блядь, при выжатой педальке засунуть прям с иголочкой засунуть прям вовнутрь. Ну не проколоть ничего, засунуть с чувством. И, блядь, вот эту смазочку в баллончике, что была, я ее перелив, блядь, чуть-чуть спреем, блядь, перелив в этот, блядь, в шприц. И смазочкой чуть-чуть, блин, туда закапать. Ну, короче, блядь, за вот эти все процессы, блядь, ебли, блядь, скрип прошел, педалька стала, блядь, ну просто пиздец. Она, блядь, наверное, и с новья така не була, блядь. Она нажимается информативно, блядь, мягенько, блядь. Все, блядь, чотенько, ніде не хрустить, ніде нічого, не туга, не это. Короче, все в ідеалі. Їздю вже так, блядь, полгода, блядь. Просто думаю, виложу, блядь, людям. Просто, блядь, це боль. Вот эта Honda, блядь, вона, сука,
тебе сначала купляє, блядь, своим, блядь, внешним видом, своим звуком мотора, блядь, своим, блядь, динамикой своей. У мене механіка на автоматі, я молчу, там, ебать, дрова, блядь, пенсионером їздить. А потом, блядь, ты хочешь, блядь, її отремонтировать, сука. Ну, у неї, блядь, щоб ти не делав, блядь, хто не сталкувався, у неї все одно один хуй, воно не ремонтируется. Воно не міняється, блядь. Ну, вот, блядь, допустим, там, ходову, вот эти звуки, какие-то там бум-бум, бум-бум, трамбам, короче. Уже, блядь, їбать, перебрав все, блядь, стойки коні до пізди, воно булькає, блядь. Ну що ти і в хуя зробиш, така машина. Так що бабки всипати в неї, блядь, особо не хотілось. Я решив, блядь, вот таким методом. І помогло. В інтернеті пишуть повна заміна, блядь. Повна заміна, согласен, смотря яка стадія. Моя педалька проскрипіла, їбать, год. Я її мазав, блядь. Вона мене заїбала, вона не оригінальна, блядь. Ну один хуй, блядь, я добився свого. Я її не міняв, блядь. Та бутилочка 200 гривень стоїть, смазка у кума взяв у нього, блядь, мопед ендуро, все, блядь, я сделал все, що надо, блядь. Так що пользуйтесь, пробуйте, блядь. Короче, блядь, така машина, вона любить ніжність, як тілочки, блядь, понимаешь, блядь. Ну, мені вже про тілочок нехуй думать, у мене жена, син, блядь, я їбав. А от, блядь, Honda, блядь, за ней надо, сука, блядь, следить, я не знаю, что за любовницей, блядь, она пиздец, внимание уделять, и вот эти криворуки всякие кривожопі, блядь, ото як полізуть, блядь, это пиздец, у мене, блядь, історії хватає з цією машиною, блядь. Ну, щоб ви понимали, я так скажу просто, може в дальнейшем буду вилажувати відео, мені, блядь, ставили, блядь, подшипник, нахуй, ступичный, задом наперед, получается, десь считує датчик, лент.